Ви прийняли законопроект, який був внесений урядом України, підкреслюю, урядом України, про повернення контролю над «Укрнафтою». І зараз були проведені збори, загальні збори акціонерів. В результаті проведення загальних зборів акціонерів була обрана незалежна фігура, пан Ролінс, який повинен очолювати компанію «Укрнафта». Як я інформував вас на фракції, минулого тижня разом з головою управління НАК «Нафтогаз України» я зустрівся з паном Ролінсом. Основна затримка у підписанні контракту була пов'язана з ключовим пунктом. Це відповідальність голови правління «Укрнафти» за виплату дивідендів. І не тільки за виплату дивідендів, але й взагалі за фінансово-господарську діяльність компанії. Я можу вам назвати всі цифри щодо заборгованості сьогодні державної, вибачте, не державної, а акціонерної компанії «Укрнафта», де 51% належить державі, а 49% належить приватному акціонеру. Значить, загальний обсяг невиплачених дивідендів складає за 2013 рік 1 мільярд 780 мільйонів гривень, а за 2014 рік до розподілу на частину прибутку уряду, ну, держави близько 600 мільйонів гривень. Правильно, пане міністр, якщо мені не зраджує пам'ять? Значить, після проведених переговорів з головою управління, вирогідним майбутнім головою управління «Укрнафти», він погодився на те, щоб включити цей пункт до контракту. Кабінет міністрів України розглянув питання і підтримав позицію міністерства і НАК «Нафтогаз України» щодо схвалення цього контракту, і на 28 число призначена спостережна рада, яка саме затвердить контракт. Значить, я, прочитавши, до речі, один з ваших блогів, офіційно звернувся до міністра і до голови правління НАК «Нафтогаз» з тим, що вважаю, що пан Ролінс, якщо він підпише контракт, він повинен зробити публічну заяву, що окрім тих коштів, які він буде отримувати по контракту у вигляді заробітної платні і бонусу, він не буде отримувати жодних інших фінансових ресурсів від жодних сторін цієї угоди. Щоб не було так, що за спиною є якась прихована угода і хтось буде мати вплив на керівника «Укрнафти». Його публічна заява – це предмет розгляду, в тому числі, якщо вона порушена, в міжнародних судах. Тому, завершуючи, інформую вас про те, що 28-го повинна відбутись наглядова рада, 28-го повинен бути контракт. Після вступу в силу контракту і після вступу його на посаду він має 30 днів на заміну повністю правління. Він несе повну відповідальність за діяльність компанії.